Щиро вітаю, шановні українські родини. Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. На запитання, які надійшли мені через Facebook, на запитання, які надійшли через гарячу лінію. На ті запитання, які турбують кожного українця. Зрозуміло, що в 10 хвилин неможливо дати відповіді на все. Але давайте принаймні спробуємо. Я вибирав не легкі, а складні запитання, які потребують негайної, чесної, відкритої відповіді. Тому пропоную перейти зразу як до питання, так і до відповіді. Декілька запитань з Фейсбука і спробую їх об'єднати в одне. Міша Щерба зі Львова 9 вересня написав наступне запитання на Фейсбук. Шановний Арсеній Петрович, поясніть, будь ласка, пенсіонерам, де ваша обіцяна мінімальна пенсія 1074 гривни? Бо люди отримали за вересень 949 гривень. І не вводіть людей в оману перед виборами, а відповідайте за свої слова. Практично аналогічне запитання від дописувача Аріна Аріна з Дніпропетровська, яке датовано 7 вересня цього року. Подождіть, а где змінення к бюджету? Отак ви повисили соцстандарти і декілька знаків запитань. А где індексація? І тому я хочу відповісти на питання як по бюджету, так і по індексації, так і по соціальним стандартам. І так, уряд прийняв рішення про підвищення всіх соціальних стандартів. Майже для 12,5 мільйонів українських громадян. І 80 різного роду соціальних виплат, зарплат, пенсій і інших соціальних виплат іде збільшення в середньому на 13%. Для висококваліфікованих працівників заробітна платня збільшиться навіть на 18%. Уряд прийняв відповідне рішення і направив зміни до закону України про державний бюджет до Верховної Ради України. На наступному тижні в четверг парламент повинен проголосувати за 5 законів. 5 законів, які змінюють державний бюджет, які підвищують заробітну плату і пенсію, так, як визначив Кабінет міністрів України, і які реструктуризовують і списують наші борги. Так, як нагадаю, нам вдалося списати близько 4 мільярдів доларів боргів, які ми винні нашим приватним кредиторам, які не ми брали, але нам треба було вирішувати це питання. Нам вдалося реструктуризувати ці борги і відтермінувати виплату по сумі основного боргу ще на 4 роки. Таким чином, до парламента поданий відповідний пакет законів. Я сподіваюся, що весь парламент в одному єдиному пориві проголосує за позицію уряду щодо підняття пенсій, заробітних плат і 80 видів різного роду соціальних виплат, а також за списання і за реструктуризацію боргів перед іноземними кредиторами. Тепер щодо того, коли буде здійснена виплата. Якщо парламент проголосує в четвер, а він зобов'язаний проголосувати в четвер, то ми або окремою відомістю доплатимо до кінця поточного місяця додаткові суми для кожного пенсіонера, або при виплаті пенсії вже в жовтні місяці здійснюємо ще додаткову доплату як за вересень, так і за жовтень. Але для того, щоб отримати дозвіл на витрачання коштів, які вже уряд закумулював, парламент повинен проголосувати за ці закони, президент їх підпише, і ми невідкладно дійдемо до кожного пенсіонера, до кожного вчителя, лікаря, працівника освіти, працівника бюджетної сфери, до кожної мами багатодітної, до кожного громадянина країни, який отримає в середньому від 13 до 18% доплати до своїх пенсій, зарплат і соціальних стандартів. Гроші вже накопичені урядом на рахунках в державному казначействі. Ще одне запитання, і воно прийшло з моєї рідної Буковини. Тому зобов'язаний його прочитати і ще й зобов'язаний його вирішити. Ольга Ткач пише. Шановний Арсенію Петровичу, до вас звертаються ваші земляки-буковинці. Ви всіх вітаєте з Днем Знань.
А чи знаєте ви, як отримують заробітну плату працівники дошкільної освіти Путильського району? Це гірський район Чернівецької області. З місяця червня заробітної плати працівники не бачили. Яке може бути свято, якщо немає за що зібрати дітей до школи? Доповідаю. Щойно я розмовляв з керівником Чернівецької обласної державної адміністрації і з Міністерством фінансів. У нас є дійсно по багатьом областям ті райони, які не мають достатньо коштів, щоб виплатити заробітні платні працівникам дошкільної освіти. Чому? Тому що ресурс для виплат заробітної платні дошкільній освіті йде саме з місцевого бюджету. І в цих місцевих бюджетах не вистачає грошей. Яке рішення ми прийняли? Уряд знайшов 2 мільярди гривень для того, щоб допомогти тим районам, в яких не вистачає коштів на виплати заробітної платні для своїх бюджетних працівників. На наступному тижні ми приймемо постанову, і до тих районів, які потребують дотації, дійдуть гроші, і всі заборгованості по цим районам будуть погашені. Заборгованість по вашим заробітним платням буде погашена в повному обсязі до кінця поточного місяця. Одне тільки в цьому неприйнятно. А що б ці люди робили, якщо б не було Фейсбуку? І це питання не потрапило би до прем'єр-міністра України. Державна машина повинна працювати. Керівники районних і обласних державних адміністрацій. Не політичним піаром, а конкретною роботою. Заборгованості по зарплатам, пенсіям повинні бути всюди погашені. Субсидії повинні бути оформлені. А той, хто не виконує свою роботу, несе дисциплінарну відповідальність. І такі особи будуть покарані. Ще є декілька запитань. Це вже стосується субсидій. З міста Києва Олена Кімельфельд. Від 9 вересня запитання. Якщо пенсія не більше 1700 гривень? Правильно, да? А якщо пенсія 2000 гривень, то вже все? Ніяких субсидій? І так жирують пенсіонери? Тоже да. І друге запитання також з Києва. Андрій Зелений. Датовано так само 9 вересня. Дайте людям нормальні умови, написано тут. Ну, окей, помилилися. Дайте людям нормальні умови для бізнесу, адекватні податки та кредити, а пенсіонерам та бюджетникам нормальні зарплати та пенсії. Субсидії – це шлях корупції, це приниження громадян. Схаменіться, що ви робите, де реформи? Пише дописувач. Субсидії – це шлях не до корупції. А субсидії – це єдиний шлях до справедливості. Той, хто багатий, той платить. А той, хто бідний, той не доплачує за багатого. В минулому році у нас було 450 тисяч сімей, які оформили субсидії. Сьогодні уже 2,7 мільйона сімей. Це майже 9 мільйонів громадян оформили субсидії і будуть отримувати пряму допомогу від держави в покритті своїх витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Ще раз нагадую, ми повністю спростили систему надання субсидій. Більше немає 90 запитань. Більше не треба ходити за різного роду довідками. Ви просто заповняєте саму просту декларацію без цифр, саму просту заяву без додаткових питань. Відправляєте її в орган соціального захисту. Орган соціального захисту призначає вам субсидію. Субсидія призначається в тому випадку, якщо в середньому ви платите більше, ніж 10% від вашого місячного доходу, більше, ніж 10% за житлово-комунальні послуги. Все, що вище цих 10%, повністю компенсовує держава. Тому субсидія – це шлях допомогти тим, кому треба допомогти. Субсидія – це шлях, як вирівняти несправедливість, коли ті, хто заробляють сотні тисяч і мають будинки по тисячі квадратних метрів, платили так само, як і платили люди, які потребують допомоги від держави, як і платили люди, які мають низькі життєві стандарти. В цьому році ми маємо 24,5 мільярда гривень для того, щоб допомогти громадянам України заплатити рахунки за житлово-комунальні послуги. На наступний рік така сума буде більше 40 мільярдів гривень. Будь ласка, оформляйте субсидії. Відповідаючи на запитання, де реформи, хочу представити тільки факти.
Реформи – це нова українська поліція, яка на вулицях українських міст. Реформи – це нова українська армія, яку збудували за рік. Реформи – це підвищення соціальних стандартів, пенсій і заробітних плат, які ми робимо з 1 вересня. Реформи – це отримання довідок без черг, без корупції і без знайомих в органах реєстрації, а безпосередньо через інтернет, що також ми запровадили. Реформи – це система субсидій для мільйонів українських громадян, які потребують допомоги від держави. І це тільки перші кроки, наші спільні перші кроки. Нам треба рухатись далі, спільно і відповідально, для того, щоб країна змінювалась кожного дня. До наступних зустрічей!